Харків незламний, Харків живе, незважаючи ні на що. У художньому музеї відкрилась виставка творів народного художника України Віктора Ковтуна. В картинах митця, створених за хронікою подій у Харкові під час війни, відчувається біль, страх, відчай, ненависть та прагнення допомогти людям, місту, країні, а ще жага перемоги та бажання все відродити. Раз 5 років, 1 червня, я відкриваю в день народження в художньому Харківському музеї персональну виставку. Війна внесла свої корективи. Виставка не 1 червня, а в чистий четвер, щоб цю нечисть змити. І при цьому, зараз на виставці тільки 150 робіт, їх вже під 300 є робіт. Коли було їх 250, я отримав державну премію Збройних сил України імені Богдана Хмельницького. Якраз за цю військову серію. Символічно, що за мирну серію «Мій край слобожачний» я отримав національну премію Шевченка у 2010 році. Життя продовжується, твори продовжуються. Це моя відповідь на те, що проходить. Я живу цим і працюю для харків'ян. Ми відкриваємо таку першу військовий час виставку. І знаєте, дуже важливо, що це насправді історія міста. Історія міста до війни, от я бачу, історія міста у час цих жахливих подій, у час війни. І знаєте, коли бачиш ці картини, це емоції. Емоції, які різні. Десь біль, десь негодування, десь впевненість у нашій спільній перемозі. І то, що зробив Віктор Іванович, це не перевершено. Я пам'ятаю перші дні, неділі війни, коли було дуже важко. Дуже важко було усім. Всім нам харків'янам, нашим славним військовим ЗСУ, нашому президенту. Але ми всі вистояли, ми всі вистоїмо, я впевнений в цьому. І ми обов'язково переможемо. І я впевнений, що пройде дуже небагато часу. І ви будете писати картини, як відроджується наше місто, яке воно прекрасне, яке воно чудове. Майбутній Харків – чудовий український Харків, в якому будуть жити чудові харків'яни, наша дружна родина. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.